То коли людина стоїть з боку, курить, і ти вдихаєш це. Якщо ти сама не палиш, то тобі це дуже некомфортно. Є місця спеціально для цього визначення, там спеціальний значок, де можна курити. Ти приходиш, палиш собі і все там викидаєш. А в громадських місцях, ну, звісно, не бажано. І там зазвичай висять знаки, що це не бажано робити. І за це передбачені штрафи. Сьогодні працівники Держпродспоживслужби разом з поліцією пройшлися серед місцем обласного центру, аби пояснити містянам, де курити заборонено. Хмельничанка Анжела каже, не зовсім зрозуміло, де є ризик порушити заборону. Навірно, не зовсім знаю, де громадські місця. Знаєш, що на зупинках не можна. Там, де є знаки, знаю. А так, в принципі, не дуже роз'яснюють. Справа в тому, я працюю в Польщі, там Польща набагато проще, тому що там везде є знаки. Ми проводимо роз'яснювальну профілактичну роботу серед населення, також серед суб'єктів господарювання. Ми розповсюджуємо серед населення таку інформацію, щоб люди задумалися і трохи перестали сліпо йти за модою, а все ж таки подумали про своє здоров'я. На усіх виробах є попереджувальні написи про шкоду куріння, розповідає продавчиня тютюнових виробів Анастасія. Ми не популяризуємо серед молоді і старшого покоління тютюнові вироби, тобто це власний вибір споживача. Ми попереджаємо обов'язково, що там є нікотин, що це може бути шкідливо для вашого здоров'я, але все ж таки переконати людину, тому що її це звичка або ж бажання, ми не можемо. Згідно закону, в Україні заборонено курити у громадських місцях. Це стосується і електронних сигарет та сигарет нагрівання тютюну. Зокрема, у ліфтах, приміщеннях та на територіях закладів охорони здоров'я, приміщеннях та на територіях навчальних закладів, приміщеннях ресторанів та кафе, приміщеннях органів державної влади, приміщеннях підприємств, установ та організацій усіх форм власності, готелях та гуртожитках, на дитячих майданчиках, під'їздах, підземних переходах, на вокзалах та станціях, на зупинках громадського транспорту. Інспекторка ювенальної превенції Хмельницького районного управління поліції Соломіля Лопатовська каже, щодня поліція складає в середньому 5 протоколів про куріння в заборонених місцях. Частина перша статті 175 прим.1, саме заборона куріння електронних сигарет, тютюнових виробів в громадських місцях, передбачено штраф від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме 51 гривня від до 170 гривень. За словами інспекторки, якщо людину вдруге за рік карає за куріння в недозволеному місті, то передбачено штраф від 170 до 320 гривень. Михайло Жиле, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.